Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну банку від компанії «Сайз». На оригінальній банці від компанії «Сайз» має бути зазначений логотип компанії. З іншої сторони вказано фотозображення даного виду. В нашому випадку це кавун «Чарльстон Грей». Також на етикетці має бути вказана адреса, нижче вказано назва, коли дане насіння зібране, кінцевий термін використання, кількість маси банки та те, що насіння оброблене тірамо. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.